Днями у Яремче відбувся підсумковий захід проєкту «Агентство кадрів та маркетингу», так званий випускний учасників курсів СММ для туристичної галузі, курсів баристів та екскурсоводів. Вони навчались по спеціально розроблених примірниках. Для трьох професійних курсів були розроблені за участі і тренерів, і залучених експертів матеріали, які ми роздавали на тренінгах. 200 примірників було надруковано методичних матеріалів для туристичного та курсу туристичної СММ. Також 200 матеріалів було надруковано для курсів професійних для баристів. І 100 примірників було надруковано методичних матеріалів для професійних курсів екскурсоводів. Загалом навчання пройшли 70 учасників, серед них і Богдана Фаштрига. Спершу жінка була учасницею курсів СММ для туристичної галузі. Ці курси внесли багато цікавого в мою роботу як завідувачки музею, тому що я там собі логотип розробила для музею. Хай він там не є такий досконалий, звичайно, не можна рівнятися з дизайнерами чи тими асами СММ, бо СММ якраз був по роботі в соцмережах. А згодом Богдана Фаштрига вже й сама навчала своїх колег на курсах екскурсоводів. У нас були як лекції саме в аудиторії, так і практичні заняття в музеї, коли кожен міг попробувати себе екскурсоводом. Ну і отаке спілкування живе, досвід викладацької діяльності, досвід того, як ти вчишся, досвід, як це можна робити в умовах карантину, був дуже хорошим і позитивним. Отримати нові знання на курсах екскурсоводів спробувала і Оксана Пасічна. У цій професії вона вже більше 5 років і здає, що про Яремче знає усе. Утім, каже Оксана, досконалості немає меж. І ті курси дали мені надзвичайно багато. Дійсно, я вам скажу, що кожного дня приїжджали до нас такі професіонали, наскільки цікаві люди. Приїжджав чоловік, який водить екскурсії горами вже більше 30 років. Щоб ви розуміли, я працюю екскурсоводом, але в загальному на таких автобусних турах. Я в гори не воджу, бо тому що я думаю, що це велика відповідальність, і я не впевнена, чи я можу це взяти на себе. Але після цих курсів я зрозуміла, що я можу і що мені потрібно, і я хочу розвиватися в цьому. Закінчила курси СММ та баристів Галина Білецька. Розповідає, раніше і не знала, що таке СММ і як варити справжню каву, а сюди прийшла через брак спілкування під час карантину. Курси СММ допомогли моїм друзям. Я вже на правах випускниці, вже така все розумна, все вміюча, навчила декількох своїх друзів. Може, не наскільки досконало, як вчила нас Марта, але кажуть, що прогрес іде. Їхні відпочинкові заклади мають більшу популярність, як мали до того часу. Усі учасники курсів отримали сертифікати. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».